привіт! Сьогодні про Скурівські смаколики у Південній Брамі. Будемо знайомитися, а знайомитися є з чим. 6 залів ресторану, 11 номерів і сауна. Ходімо! Меню Південної Брами своєрідне. Своє. Рідне. Тут зберігають традиції української кухні, щоправда, роблять це на сучасний манер. Привіт! Знайомтесь, шеф-кухар Олександр. Саша, сьогодні не з порожніми руками, тому що знаю, що готуватимемо щось з гарбузом. Так, ми готуватимемо гарбузові млинці з запеченим гарбузом. Але, на жаль, ти запізнився, я вже млинці насмажив, тому будеш допомагати далі. Шкода, ні, я просто використаю гарбуз за іншим призначенням. За українськими традиціями гарбуз ще означає відмову. Ти мене запитуєш, чи допомагатиму я тобі? Я не псуватиму страву, готувати не вмію, в тебе виходить це смачно. Я смачно розповідаю, тому залишаю тобі гарбуз за українськими традиціями, тим більше він красиво виглядає в кадрі. Успіху, а я пішов знайомитись з брамою. Південна Брама хороша і для великих гулянь, але і для бізнес-зустрічей, серйозних зустрічей, тому що тут можна невеликою компанією відчути свій затишок, відпочиваючи з усіма, але окремо. Так як млинці ми обсмажили наперед, ми будемо обсмажувати начинку зараз. На пательні обсмажуємо корнеплоди, цибулю, моркву, пастернак. Обсмажуємо це все до полуготовності. Качку закинемо разом зі спеціями. Для спеції я взяв чебрець і лаванду. Цю та набагато більше інших смачних страв ви зможете скуштувати на другому фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» 25 лютого у парку імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Хмельницький. Готуємо презентацію страви. Для цього у нас вже є підготовлений крем з топінамбура. Ми будемо викладати млинці на крем. Викладаємо нашу начинку. Завертати будемо дуже просто. Зверху поливаємо соусом. Наша страва – гарбузові млинці з качкою та корнеплодами – готова. Смачного! Цікавий факт. Усе, що є в цій страві, виросло на Хмельниччині. А виглядає як шедевр світової кухні. Зараз спробуємо. Скажу коротко. Подільським кулінарам є чим пишатись. Генеральний партнер проекту – хмельницькі ковбаси «Верест». «Верест» – смакуй найкраще.